где идет война. Ну і продовжимо цю тему разом із аналітикинею Фонду громадської дипломатії Олександрою Решмеділовою. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олександро, доброго дня, раді вітати на четвертому. Слухали, власне, звернення президента Росії Володимира Путіна до федеральних зборів, аналізували, але так видається, що 98% там було виключно внутрішньоросійських питань. Кілька хвилин собі Володимир Путін дозволив присвятити зовнішньополітичному вектору, жодного разу, якщо не помиляюсь, не вжив слово «Україна». Як сприймаєте те, що було сказано ви? Ну, давайте розуміти, що це звернення, воно заплановане. Можна порівнювати безпосередньо з посланнями там від президента щорічними, тощо, я кажу про Україну, бувають такі моменти, але загалом це продукт, як ви вірно підмітили, який направлений на внутрішнього споживача, на громадян Російської Федерації. Чи співпало звернення Зеленського якраз, чи готувалося воно задля того, щоб Путін мав майданчик, на якому може підняти українські питання, а не робити якусь позачергове звернення, відеозвернення або інший якийсь формат. Я просто нагадаю, що на початку, коли Володимир Олександрович став президентом, були і пістолярний жанр переписок, ви знаєте, були і безпосередньо телефонні розмови. Ми вже різне бачили. Я не знаю, чи розраховував президент України на те, що його така манера відеозвернення буде одразу підхоплена і буде одразу відповідь лунати, бо вона може бути в різних форматах. Може бути офіційне звернення, не знаю, там на сайті Кремля, може і не бути. Тобто може пролунати, а може не пролунати. Те, що намагалися українські журналісти знайти між рядками під час оцього звернення до федеральних зборів, це скоріше намагання знайти бажане, ніж дійсне, знаєте. Якихось офіційних заяв з боку Путіна, які були б адресовані Україні, українцям, безпосередньо Зеленському адресно не було. Те, що ми бачимо, це лише на все-таки свій електорат. Не забуваємо, що цей рік для Російської Федерації – це рік виборів. На осінь будуть вибори в Держдуму, тому зрозуміло, що Путін зі своїм потенційним симпатиками, зі своїм електоратом спілкується тими меседжами, тими фразами, які можуть там знайти схвальні відгуки. Це точно не на нашого споживача і не на світового. Тому що в нашому посланні посланні від президента було дві частини. Умовно, перша частина україномовна, вона була розрахована все-таки на нашого внутрішнього глядача, споживача, електорат, українця. А друга частина, вона все ж таки адресувалася більше ще, крім внутрішнього, ще й на зовнішній вектор. Тому я думаю, що Путін навряд чи буде робити якусь окрему заяву, підхоплювати цей пас. Та й загалом ця манера Зеленського за ці два роки, умовно, ну так званий манера стадіон так стадіон, виклик на дуель, намагання такої дещо, ну, я не скажу різкої, але такої манера достатньо зухвала, на моє переконання, що Путін одразу почне відповідати йому в такій самій манері, розраховувати було марно. Питання в іншому, чи взагалі буде майбутня зустріч, пряма зустріч між президентами України і Росії, де вона може відбутися, тому що коли вона може відбутися, за яких умов і елементарно, чи принесе вона якісь плоди політико-дипломатичного шляху вирішення конфлікту. Тому що можна казати будь-що, в будь-якій формі, підбирати будь-яку частину форми, але має бути змістовна частина, яка надасть можливість все-таки не виходити з політико-правового шляху, дипломатичні перемовини задіювати, щоб не було тих втрат, про які казав Зеленський, бо на кону мільйони життів. Я одразу виправлюсь, мені колеги підказують, що все ж таки двічі вжив Володимир Путін слово «Україна», тож тут моя особиста аналітика провалилася в цьому, але будемо далі аналізувати сьогодні протягом дня
власне сенси, які Володимир Путін вкинув до публічного обговорення. Повертаючись до ваших слів, до ваших оцінок вчорашнього звернення президента Зеленського, а якщо говорити, розібрати меседж по суті, зустрітися на в будь-якій точці Донбасу, чи можна, в принципі, гіпотетично якось уявити зустріч президентів в окупованому Донецьку, або ж, наприклад, в деокупованій території, в тому ж таки Слов'янську чи Костянтинівці. Наскільки, аналітики говорять, я почув такі нотки в ваших словах, що це, геть неможливо, абсолютно нереально, і це, здебільшого, можливо, намагання втягнути в от подібні речі, як ви згадали, стадіон так стадіон, от такі в пікірування пропозиціями до розмов. Як вам видається, чи взагалі існує гіпотетична можливість і користь від такої зустрічі президентів без наших західних партнерів віч-навіч? Давайте розберемо декілька моментів, дуже важливих. Звернення Зеленського, воно було певним фінальною такою крапкою після його візиту в Париж, розмов з міжнародними партнерами. Також відбулася зустріч радників нормандського формату, по якій насправді не так багато було роз'яснень, що ж ми отримали по результату. Була відсилка до позачергової зустрічі в ТКГ, і умовно все це резюмував безпосередньо Зеленський. Якщо ви подивитесь згадки в пресі, то якраз спочатку з посиланням на телеграм-канал ТКГ було сказано, що пропонувалося зустріч радників нормандського формату провести наступну ось якраз на Донбасі. Зеленський же акцентував, що це пропозиція Російської Федерації. Я спочатку саме такої подачі в ЗМІ не бачила. Тобто перемовні процеси набувають певно інших акцентів. Тоді питання, якщо пристане навіть Путін на таку зустріч, чи можна забезпечити там безпекову складову лідерам держав? Тому що ви ж розумієте, що вони не просто вдвох зустрічаються десь посеред поля. З ними мають бути все одно офіційні делегації, якщо це міжнародна така зустріч, як то має бути. Як зазначив сам Зеленський, що ви не десь там у дворі зустрічаєтесь, а безпосередньо складність реалізації. Але мені здається, що сама атмосфера, вона б спонукала знайти певні компроміси і рішення. І другий момент. Одне питання говорити все-таки по прописаній промові, де кожна кома, кожна крапка вивірена і умовно зважена, і таким чином вести перемовини. Питання інше – це реакції швидкої, очі в очі, віч на віч. Я думаю, що в Зеленського, в принципі, є навичка швидкої реакції і швидких відповідей. І я не думаю, що вони там були б насправді якимись проблемними або невірними. Питання в іншому, чи піде на це Путін, чи для нього такий формат є взагалі цікавим, і нащо він йому. Тому що, розумієте, ніхто собі спеціально додатково там погіршення ситуації або шкоди електоральної зараз робити не буде. Я сподіваюся, що насправді будь-які контакти між лідерами держав в чотирьохсторонньому, прямому двосторонньому форматі з залученням інших сторін, аби вони були ефективні. Нехай показують різні варіанти. Єдине, що ми бачимо, що Російська Федерація поки ні на який варіант запропоновано не пристала. Це так само показово. Так, пані Олександро, але разом з тим в цьому зверненні президента була ще частина до громадян, і ви теж про це говорили, до речі, у своїх коментарях. Ви, власне, ось оця частина, коли президент каже, що ми готові дати відсіч. Наскільки ця історія і наскільки ця позиція була сильною у зверненні президента, так? І чи матиме вона якийсь вплив, окрім просто слів, так, на президента країни-агресорки Росії, враховуючи навіть в цей момент, що поки ми не маємо реакції на те, що президент Володимир Зеленський запрошує Путіна на зустріч на Донбасі? Мені здається, що в першу чергу звернення президента України достатньо контроверсійне. Воно носить декілька таких сенсів. З однієї сторони, він закликає українців, загалом громадян України, до певного спокою, до того, щоб тримати холодну голову. З іншої сторони, сам своїми зверненнями, своїми заявами підбурює і дає внутрішнє напруження того, що ситуація, оця ескалація, вона, якщо не скажу неминуча, але вона загрозлива.
Чи можна вважати таке звернення президента заспокійливою такою пігулкою для країни, що всі почули і заспокоїлися, видихнули? Ні. Насправді це підготуватися, набрати певного, знаєте, повітря в легені і затамувати подих. З іншої сторони, серед заяв Зеленського лунали безпосередньо, на моє переконання, не надто гарні меседжі для внутрішнього спожитку. Він достатньо критично віднісся до всіх своїх опонентів, засудивши їх, що вони працюють тільки на електоральні бали. Він достатньо критично звернувся до експертної спільноти. Він так само критично поставився і до журналістів, які висвітлюють події. Тобто, умовно, всі погані, а правду, меседжі, які є вірними, такими, знаєте, відрафінованими, несе тільки він. Це, насправді, погана позиція, тому що в періоди криз, в періоди особливих загроз, внутрішня ситуація в країні має бути консолідована, відмобілізована. Ось такими меседжами, які пролунали з вуст президента, мені здається, є додаткове сіяння якихось негативних ставлень до цього, і це може насправді не бути на руку. Я думаю, що навпаки потрібно в цей момент не збурювати суспільство, принаймні в цій площині, так точно. Так, пані Олександро, от поки ми з вами, ну, взагалі є така, як реакція Путіна, звісно ж, немає на звернення, але є реакція загалом Росії. До прикладу, заступник голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Росії Володимир Джабару говорить про те, що заяви президента України Володимира Зеленського – це, цитую, заяви хорошого актора. І тут мене, знаєте, цікавить от питання, наскільки тоді репутація Володимира Зеленського, так, на міжнародній арені, буде сприяти тому, аби все ж таки ця зустріч відбулася, враховуючи те, що от країна-агресорка, так, і її дипломати говорять про те, що от це просто хороша акторська гра, так? І чи не підриває президент Зеленський такими от заявами? Звісно, українське суспільство і українські політики готові до таких звернень, так, до відео, які постійно публікує президент Зеленський. А от чи готова міжнародна спільнота до от такого акту і до такого способу висловити якесь там якусь свою позицію чи запросити на дуель? Ну, для початку давайте розуміти, що будь-яке минуле президента України залишається в минулому, в теперішньому і в майбутньому, поки він діючий президент України, і треба виходити з того, що всі повноваження вести перемовини, звернення і робити будь-які заяви, він виходить з позиції не актора, а президента України. Інших варіантів немає. Тому це навпаки намагання там російського естеблішменту просто нівелювати ці звернення, принизити їх, понизити їх за значимістю тощо. Але це звернення незалежної країни до не тільки Російської Федерації, а до світової спільноти в тому числі. З іншої сторони, давайте просто зазначимо, що ця заява, вона, я ж кажу, скоріш за все, не на пониження градусу, а можливо навіть на підвищення градусу, принаймні до спонукання до певних перемовин, хоча вона і не факт, що так зіграє. Чи можемо ми вже казати, що в нас на руках є завіряння безпекові від міжнародних партнерів? Якісь не просто усні домовленості, а підписані угоди, можливо, заяви іноземних гравців, іноземних партнерів наших, які готові, як сказав президент, плечем до плеча ставати і на захист України, і наших інтересів, суверенітету тощо. З цим поки важко. Тобто є, як казав Зеленський сам, глибока стурбованість, є намагання зреагувати, тобто є частина якраз все одно зустрічі, перемовин, зідзвонювань тощо. Але, наприклад, жодних додаткових угод, які ми могли би покласти в актив, ми не отримали. Я просто у вас на ефірі якраз була, ми тоді аналізували візит до Парижу. Я зараз бачу в полі вікні якраз зустріч в Парижі, коли був нормандський формат, але ось ця зустріч з Макроном і Меркель по відеозв'язку. Я особливо сподівалася, що
фізичний візит, ну, реальний візит до Парижу зможе нам показати, що з Еммануелем Макроном Зеленський зможе домовитися і підписати певні додаткові домовленості, угоди. Ну, я не знаю, будь-які, від фінансових до прикладних аспектів, я не знаю, там, оборонної допомоги, технічного оснащення, наприклад, додаткових, я не знаю, там, людський ресурс, інструкторів тощо. Тобто, насправді, можна було б говорити про щось предметне, бо Україна з Францією співпрацює на різних рівнях, на відомчих, міжвідомчих, на неурядових. Я вам вже казала і приводила приклад, що, наприклад, нещодавно Арсен Борисович Іваков звітував про те, що там пожежна техніка, домовленості є, там прикордонники наші активно співпрацюють з французами. Але Зеленський з візиту з Парижу не привіз нічого те, що можна, ну, знаєте, відчути. Наприклад, там така-та кількість мільйонів євро, або така-та кількість техніки, або така-та кількість ще чогось. Тобто додаткова угода про допомогу і співпрацю, де вона? Її не було. Тобто була зустріч інформування французької сторони, ну а загалом ще й німецької, яка додалася відеозв'язком, про стан речей з вуст в уста безпосередньо від президента України на найвищому рівні. Але що натомість? Натомість ми поки не бачимо додатково. Тому коли росіяни кажуть, що це, ну, акторська гра, можна це, наприклад, інтерпретувати, що умовно українська сторона дещо блефує. Я б так не казала. Ми достатньо серйозно налаштовані і задіяли велику кількість міжнародних зв'язків. Питання в іншому, що про поки фідбеку, ну, наприклад, було зазначено в промові президента, що перемовини велися ще з Великобританією, Туреччиною, міжнародними інституціями, але натомість додаткових завірянь в нашій безпеці ми поки не отримали. Це теж треба розуміти. Почули, пані Олександро, вас дякуємо за коментарі, дякуємо за те, що долучилися. Нагадаю, що до нас вмикалася Олександра Решмеділова, аналітикиня Фонду громадської дипломатії. Ну і ми почули її оцінки стосовно вчорашнього звернення президента Володимира Зеленського до українців і окремо до президента Росії Володимира Путіна. І оцінки сьогоднішніх слів керівника Кремля до федеральних зборів Росії. Зараз рухаємо.